через останні мовні баталії можна було б очікувати, що мешканці традиційно російськомовного Дніпропетровська перейматимуться поширенням російської мови. Але, як показала пряма телефонна лінія, організована однією з дніпропетровських газет, мешканців нашого міста більше цікавить, як позбутися суржику, щоб говорити і писати українською грамотно. Такий же клопіт висловили і дніпропетровці, котрих опитала знімальна група 9 каналу. Звичайно, боротися з суржиком можна, читаючи класиків, але філологи радять частіше гортати довідкову літературу. Наприклад, ту, що регулярно випускає обласний центр історії та розвитку української мови Дніпропетровського національного університету. Це словники прізвищ дніпропетровців та поширених імен, а також збірники писемного вуличного мовлення, де зафіксовані помилки з вивісок та рекламних плакатів. Дуже часто реклама передається, весь текст реклами передається великими літерами. Наш Дніпропетровський національний університет дуже часто пишуть всі три слова з великої літери, хоча це є порушення правил. У нас з одного боку вулиці Титова, правильна назва, так? Значить, а з іншої Тітова. Наш обласний центр проводив декілька зустрічей з представниками міськради, де ми обговорювали проблему зрушення. Зокрема, йшлося про виправлення назв вулиць. Написання українською власних імен залишається проблемним питанням, зокрема, для працівників служб реєстрації громадян. Ми завжди пропагували, що безумовно при перекладі Даніїл – Данило, Кирил – Кирило. Коли ми проводили чергову зустріч з працівниками РАЦ, як пояснили нам працівники РАЦу, якщо батьки прагнуть назвати дитину табуреточкою, ми як працівники РАЦу зобов'язані за законом України її написати. За спостереженнями Інни Мамчич, навіть грамотність студентів-філологів не завжди буває на рівні. Рівень освіченості, грамотності наших студентів, можна сказати, він коливається. Як на мене, він був найбільшим таким, найвищим, можливо, в 2008 році, коли вони вперше масово складали зовнішнє незалежне оцінювання. Вони готувалися зовсім іншим чином. Ми провели свій експрес-тест на знання одразу української та російської серед дніпропетровців. Запропонували написати двома мовами слово «вінегрет». З чотирьох учасників один написав правильно, один помилився в двох варіантах, один в російському, один взагалі не наважився писати без консультації подруги, даремно згадуючи перевірочне слово. Я не пам'ятаю, ві – не пух, або ві – не грет. Ві – не грет. На українському одразу говорю, я не напишу, я не изучала. Я кажется, ви не грет. Я не пам'ятаю, ві – не або ві – не грет. Я навіть не знаю, як воно правильно пишеться. Вінегрет. У випадку, коли вагання з приводу граматики не розв'язні, допомогу обіцяють науковці. Якщо у вас виникає питання про правопис того чи іншого слова, то, в принципі, ви можете звернутися телефоном. 374-98-76. Ольга Хничова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.